Монастирський храм святих Кирила і Методія освятили. Йдеться про новозбудовану церкву, яка розташована у Крихівцях. Відтак, до тамтешньої парафії належить частина території Загвіздя, а також набережної. На церемонію освячення Дому Господнього завітали понад 2000 вірян. Загалом будівництво храму тривало 5 років. Спершу задум передбачав будівництво каплиці. Згодом ідея переросла у зведення повноцінної церкви. Мешканці тамтешніх околиць кажуть, раніше недільні богослужіння відбувалися у монастирській каплиці. Тепер задоволені, адже мають змогу молитися у справжньому храмі. Дивіться, яка гарна споруда, які вітражі, краса, одна краса, то купол який, то все світиться, все сяє благодаттю Божою. Головне, щоб, не знаю, тут, щоб люди до нього ходили, щоб люди молилися, не знаю, щоб кожної неділі було все більше людей, багато молоді, діток. Все буде гаразд. Тепер це вже для людства, для людей цих, це свято велике сьогодні і воно буде на сотні років, я думаю. Ми вже щасливі, що ми дочекалися, що вже маємо церкву на масиві. Я думаю, що буде багато людей сюди приходити і гостей. В освяченні Дому Божого взяло участь духовенство на чолі з митрополитом Володимиром Війтишиним. Вони здійснили спеціальний обряд, історія якого тягнеться ще з давньохристиянських часів. Спершу церковний престол окропили освяченою водою, потім виноградним вином, яке символізує кров Христа, та святим миром. Настоятель парафії святих Кирила і Методія, отець Йосафат, розповідає, церква – це не лише місце молитви. Вона також покликана бути осередком ідейного та духовного єднання вірян. Церкву можна розглядати як тільки стіни, як будівлю, але церква – це також є містичне тіло Ісуса Христа, це є люди. Може бути супербудівля, якщо нема людей, церква – це є ми з вами. Церква – це і духовенство, і вірні. Бо інколи люди, коли говорять про церкву, то кажуть, ну там церква, там священники. Церква – це не є тільки священники. Церква – це є спільнота вірних, які моляться Богу. Священнослужителі мають намір всіляко прикрашати храм зсередини, і, зокрема, його оздоблять вітражами і мозаїками. Загалом до парафії святих Кирила і Методія належать понад 200 родин. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварова. Новини на Вежі.